Всім вітання! Сьогодні в нас на розпаковці та тесті NVMe накопичувач в форматі M2 SSD Samsung 980, який був представлений в березні 2021 року. Це накопичувач початкового рівня, оснащений чіпами пам'яті TLC та контролером без DRAM буфера з інтерфейсом підключення PCI 3.0. Замість буфера DRAM використовується функція Host Memory Buffer, яка забезпечує прямий доступ до пам'яті, що дозволяє SSD-накопичувачу використовувати системну пам'ять вашого ПК. Лінійка випускається в об'ємах 250 ГБ, 500 ГБ та 1 ТБ. У нас на огляді та тесті диск об'ємом 500 ГБ. Отже, на фронтальній частині упаковки виробник обіцяє нам швидкість до 3500 МБ на секунду на читання і до 3000 МБ на секунду на запис, залежно від конфігурації ПК. В лівому верхньому куті знаходиться чорна наліпка з об'ємом диску та QR-кодом, яка захищає упаковку від несанкціонованого розкриття. На задній частині упаковки знаходиться біла наліпка з перекладом інформації на українську мову, на якій вказано, що гарантія для 980-ї серії 5 років. На боковій частині також є наліпка чорного кольору, яка захищає упаковку від несанкціонованого розкриття і на якій вказано серійний номер, ємкість диску, країна-виробник Китай та дата виробництва 2 червня 2021 року, поштрих коду Корея. Отож, давайте розпакуємо. Отже, поки триває розпаковка, давайте коротко пробіжимося по основних характеристиках. Форм-фактор M2, інтерфейс PCI 3.0, контролер Samsung Pablo, тип пам'яті Samsung Venant 3-bit MLC, сумарне число записаних байтів 300 ТБ, середній час напрацювання на відмову 1,5 мільйони годин, швидкість послідовного читання запису 300 на 2600 МБ на секунду, робоча температура від 0 до 70 градусів по Цельсію і гарантія виробника 5 років. Отже, ми розпакували. В комплекті в нас йде гарантійний талон. Українська мова присутня. Так, диск давайте поки що відкладемо в сторону. Посібник з інсталяції та гарантійні зобов'язання. І ось така кольорова брошурка, яка рекомендує нам закачати фірмову утиліту для накопичувача Samsung Magician. Ну що, повертаємося до головного героя нашого огляду. Накопичувач знаходиться в ось такому пластиковому блістері. На фронтальній частині накопичувача на чіпах приклеєна чорна наліпка з інформацією про SSD. Незважаючи на відсутність інформації про втрату гарантії при видаленні цього стікера, все ж таки він має прорізи на кутах для того, щоб при відклеюванні наклейка пошкодилась. І найімовірніше з цієї причини Samsung відмовить вам у гарантії, якщо ви вирішите відклеїти наклейку. А ось зі зворотнього боку на наліпці вказано інформацію про втрату гарантії у разі пошкодження наліпки. Крім того, під наліпкою знаходиться тонка мідна фольга, яка відводить та розподіляє тепло від чіпів пам'яті. Ну що ж, переходимо до тестів. Для початку нам потрібно ініціалізувати диск, без цього система не буде його бачити, і для цього в налаштуваннях знаходимо програму керування дисками та томами. Відразу бачимо повідомлення щодо нашого диску, тиснемо ОК. Тиснемо правою клавішою миші на диск 2. І з випадаючого меню вибираємо створити простий том.
Тут нам не потрібно нічого змінювати, все по дефолту і тиснемо готово. Як бачимо, реальний об'єм диска 465,76 ГБ. Закриваємо це вікно. Отже, давайте запустимо Crystal Disk Info. Поглянемо, що він нам покаже. Вибираємо наш диск. Ось він, Samsung SSD 980 на 500 ГБ. Диск новий, тому записів хоста 0, 0 годин напрацювання і 2 включення. Температура диска 32 градуси. Далі я запустив хардвер-монітор, щоб моніторити температуру в процесі тестування. Далі запускаємо перший тест Crystal Disk Mark. 5 тестів по 1 ГБ. Вибираємо наш диск з переліку і тиснемо All. Чекаємо завершення тесту. Як бачимо, в процесі тесту диск нагрівся до 65 градусів. Це така досить немаленька температура, хоча і не максимальна. Отже, тест завершився, і ми отримали ось такі результати. Читання 3140 МБ на секунду, запис 2317 МБ на секунду. Відставляємо в сторону даний тест і переходимо до наступного. А наступний у нас в черзі AS SSD Benchmark. Вибираємо наш диск і тиснемо старт. Чекаємо завершення тесту. Отже, тест завершено і накопичувач набрав 3808 балів. Переходимо до тестів AIDA 64. Отже, вибираємо наш диск, вибираємо тест на лінійне читання і тиснемо старт. Ось такий графік у нас вийшов. Отже, давайте пробіжимося по фірмовій утиліті Samsung Magician. Отже, що ми тут бачимо? Здоров'я диска добре, температура 37 градусів. У вкладці Drive Details встановлена остання версія програми, а також остання версія прошивки. Також хотів би зауважити, що це одне з кращих на ринку програмних забезпечень для SSD. На вкладці Performance Benchmark тиснемо клавішу Start для отримання результатів тесту. Ось такі результати ми отримали. Читання 3077 МБ на секунду, запис 2256. Діагностичний тест показав, що диск в нормі. Отже, безбуферний накопичувач показав себе в тестах чудово. В тесті на лінійне читання середня швидкість склала 2654 МБ на секунду. Це трохи нижчі показники від заявлених, але все одно є високими. В тесті Crystal Disk Mark швидкість читання запису 3140 на 2317 МБ на секунду. Це хороший результат. Максимальна температура за час всіх тестів підіймалася до 65 градусів по Цельсію. Тому бажано подумати про радіатор для SSD. До речі, в наступних відео ми протестуємо на ефективність два популярних радіатора з AliExpress саме на цьому накопичувачі. На основі цих тестів можна виділити такі переваги. Це високі показники швидкості читання, час напрацювання на відмову, програмне забезпечення Samsung Magician і гарантія 5 років. А з недоліків потребує додаткового охолодження та відсутній DRAM буфер. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!